навчання із 3 років та створення шкіл для іноземців. Франція починає масштабну освітню реформу. Закон французький парламент проголосував сьогодні. Які саме зміни збираються запровадити, розкаже Олена Абрамович. Школа довіри – так назвав реформу міністр освіти Франції. І довіряти вчителям своїх малюків батьки відтепер змушені в обов'язковому порядку вже не із 6 років, а із 3. Нововпровадження спрямоване насамперед на проблемні передмістя, де дітей рідше віддають до садків. Загальна статистика у Франції не така вже й невтішна. 98% батьків так і роблять. А от околиці варто простимулювати, вважає французький президент. Проблеми зазвичай сконцентровані на периферії – економічні, соціальні, освітні. І питання в тому, чи справді ці складнощі неминучі, чи, можливо, створивши новий тип соціального міксу, ми таки впораємося із цими проблемами. Сім'ї, які відмовляються віддавати дітей у садочки, посилено перевірятимуть спеціальні комісії. Окремі школи збираються відкрити для іноземців, особливо британців. Там дітей навчатимуть кількома мовами. Залучити фінансування хочуть із фондів Євросоюзу. Критики реформи вже назвали їх школами для багатих. Та найбільше вчителів обурює поняття зразковості педагогів, яке простежується в законі. Йдеться про те, щоб повісити дамоклів меч над учителями, завадити їхній свободі слова, змусити відчути загрозу, щоб домогтися від них самоцензури. Зразкової поведінки від освітян влада очікує на тлі скорочення фінансування сфери освіти та робочих місць, обурюються вчителі. Тим часом уряд розраховує на студентів педагогічних вишів, яких тепер активніше залучатимуть до роботи в школах, як помічників учителів. Усі ці зміни педагогам не до душі. І вони вже поряд із жовтими жилетами запустили свій протестний рух – червоних ручок. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».